Група депутатів зареєструвала законопроект номер 5535 в парламенті для того, щоб про обіг землі сільськогосподарського призначення. Ось його так ось цей, якщо депутати приймуть цей закон, то стрімко підскочать обсяги і темпи корупційних заволодіння нинішніми державними так званими сільськогосподарськими землями. А безземельних селян остаточно позбавлять навіть надії на приватизацію землі. Ось тому це, мені здається, на мою думку, це найбільш злочинне діяння влади в Україні за 25 років незалежності України. І це оця постанова нівелює практично і закони Верховної Ради, в тому числі земельний кодекс, який за рангом вище постанови Кабінету, саме головне Конституцію України. І оце я хотів би приурочити свій виступ до Дня Конституції України, як нинішня влада, як і всі попередні влади глумились на Конституцію України, над українським народом. Дякую. Громадська організація, яку я очолюю, війшла в Комітет захисту рідної землі, яку очолює Кузьма Матвіюк, років 6 назад. І коли Кузьма Іванович Матвіюк під час наших зустрічей весь час говорив продовження мораторії, один прекрасний день ми сказали, потрібно, мабуть, кінчити слово мораторій, а виробити, що ми пропонуємо. І тоді ми запропонували оце, що сьогодні звучить з трибун Верховної Ради, цю стратегію, що потрібно створити банк. І кінцева мета цієї стратегії наша була така, що землю, яку дійсно сьогодні є проблема на Україні, що деякі люди, не потрібна їм земля, яку вони отримали в спадок від батьків, чи отримали при паюванні, вони живуть в місті. І тоді ми запропонували цій стратегії, що цю землю повинні викупити держава чи територіальні громади, цю землю в рух не пускати і акумулюватися при сільських радах, вона повинна, і за рахунок цієї землі потрібно, щоб розвивалася територіальна громада, соціальна сфера. Слідуюча наша така була фраза, що виробник не повинен займатися соціальною сферою. Виробник повинен платити податки, а громада розпоряджатися тими податками. В зв'язку з тим, що однією із таких нагальних умов було продажу землі, було те, що мала орендна плата, і ми зразу поставили питання, що збільшення орендної плати до 10-12% зразу поставить під такий бар'єр, що людина буде задумуватись, ну, срок окупаємості, я по-русски скажу, землі, коли буде 5-6 років, вона, людина не буде продавати, а коли на даний момент 4-5%, це досить маленька. При громадській раді, при голові ОДА, я очолював комісію сільськогосподарських попереднього скликання, і коли прийшли перші атовці, мені керівництво громадської ради поставилось, ну, зайнятися цим питанням, чого учасник АТО має ходити і випрошувати землю. І тоді, ходячи від обласного комісара до обласного совбезу, я прийшов такої цікавої для себе, як для себе думки, що моя мама мені кругом села залишила пасовища. На жаль, на сьогодні, що я Волочиського району, села, які мають велику кількість корів лишилось без пасовищ. Слідуюче, що мені мама залишила, це пенсію. Я своїм дітям пенсію вже не заробив. Але своїм дітям я вже залишив борг перед Європою. Це те, що ми під Міжнародним фондом. І це для мене стало якимось дивним. І коли я зустрічаюсь з керівництвом області, і я проношу, невже це останній день, як ми кажемо, Помпеї? Невже після нас не буде на Україні життя, що ми так, все-таки Україна хліборобська держава, і населення, яке залишається, ну так склалося, як склалося, безробітня, і єдиним джерелом виживання є та корівка, де вже, яку ми на сьогодні вже не маємо куди подіти. І сусідні села, такі великі, Волочиця, Писарівка, Рабіївка, де надзвичайно щільність корів велика,
вони вже на наші поля. На відміну, я задоволений, що Вілочеський міський голова на мою просьбу почав виготовляти документацію на пасовище, ну, на землі загального користування. Дивним дається, але це факт, що сьогодні кладовища не мають документації. Це дивно. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.